«Іду в село жватажити» для горян звучить це гордо. Це щось незбагненне, що тримає їх з глибоким корінням предків, які газдували тут одвіку. Замість буркута. Для звичайного міського жителя пройти цим шляхом – значне випробування. Водночас це пізнання гірського життя і побуту, в якому менші друзі Тарко і Головка просто незамінні, а без конячки не обійтися. У нашому випадку без вільми, безцінного помічника на шляху в негровецькі полонини Міжгірщини. Нелегкий шлях у полонину. Та, мабуть, усе справжнє дається нелегко. І цей вечірський шлях, куди щоденно піднімається ватаги, щоб забрати свою пайку справжнього заробленого шматка сиру, який буде готувати родину, теж справжнє джерело життя цієї землі. І справжня любов до цієї землі. І до вівчарської справи, яка на верховині здрімучої давнини. Яка, як чумацький шлях, світить нам з глибини віків. Полонина діл зустріла нас привітно і насторожено. Чи зрозуміють новачки вівчарський світ і всі процеси, які відбуваються тут, в тісному зв'язку з природою, прочитувалося у поглядах бувалих вівчарів. Розібрали спорядження і відразу до справи, бо у вівчарів і день розрахований по хвилинах, і ніч коротка. Бог поміч! Дякую. Чи жирне молочко, пане жирне, вівчарі? Ти всіх послав так само жирне молочко. Про цілющі полонинські трави верховинці знають не з книжок. Тож вівчарі добре розуміються на місцинах для випасання овець і кіз. У їхній важкій праці – їх спосіб життя і релігія здоров'я. Наганяй, наганяй, кожи! Ну, то у вас мають бути в руках сила. Тренувані руки. Старший ватаг Юрій Ярема – абсолютний знавець вівчарської справи. В його родині ватажать уже понад століття. Розмова з вівчарем коротка, бо у його справі треба мати швидкі ноги, міцні руки і кмітливий розум. Далі розумію, що приготування овечого сиру розпочинається з гілет, що служить міркою для кожного ватаги. Чим більше овець, тим більше гілет, а отже і сиру господар отримає більше. Гілета – прадавня одиниця виміру 12 літрів молока. Для отримання високоякісного продукту необхідний і кляк, який готують заздалегідь з молодого телячого шлунку. Без нього молоко не згорнеться. Ходив малий такий із 10 років за дідом туди. Зганяв вівчі сперва і помагав туди заганяти. Ну і далі батько був за діда і помагав батькові і так. По наслідству то і я. Вже сам 25 років. А батько? Батько, ну, пак 72 роки помер, а так постійно був коло них. А дід? Дід був 76 років, мав коли помер, і теж постійно був. Століття вівчарити? Ну. А чи ви самі збирали отару? Це сільська отара. Уся, ну, доки у нас були колгоспні, то було батько, а далі колгоспа не стало, і ми потім самі вже собі набираємо, людська худоба, і заганяють там люди весну. Осінню роздаємо їм на покрови, до покрив, і потім кожному, кожен приходить собі газда і забирає, розчитується за худобу, що зайшло, що не зайшло з полонини, і до весни. Зимують собі кожен вдома. І потім навесні 1 мая, вже як Юрія буде, тоді збирають їх і до осені. А чи змінилося щось у вівчарстві? Чи розвивається воно як ремесло? Чи навпаки на спад пішов промисел? На спад воно не пішло, бо то інак не можеш зробити. Май мудро і давно люди старі придумали. Май добре то не можеш. Ніяк то не можеш придумати. Немає хуже, немає лучше.
бо то було гідно люди придумали. То лише так мусить бути, як старі люди придумали. Інакше того ніяк не можеш. Інакше ти не бурду не звариш, не сир не збереш, май добре, бо то було качество. Не прочидеш, не, то без того не може бути. То лише так мусить бути, як давно старі люди придумали. Тепер так, айно, коли погода, коли слота, попаде, мрак, туман, куди, то... Хто встановлює порядок під час ватажування? Я сам встановлюю. Сам я до того, що собі веду, бо то були в нас такі довірені особи, а то далі ще не получать так у них. У них є другі якісь заботи, то має бути порядок, бо то з того ніч, що один газдує туди, а другий туди, а тут мусить бути навчас. Тобто мусить навчас час доїти, навчас піти, навчас прийти, навчас вурду зварити і сири забрати, щоб до того часу все упорядкувати. А коли два газди газдують, там і то така хижа не мете. Де дві газдані. Це їду, коли варять, теж юшка не солена, та й так і воно має бути. Ви маєте своїх особистих овечок у ватарі? Обов'язково, та я б мене коло них не був, як би я їх не любив. Як ти не маєш свого, та що з того? А скільки у вас овечок? У мене є 40. Хто допомагає вам у родині? Все ж таки 40 овець? Ну, так брат поможе косити, та й десь, та й жона вдома помагати, і гребсти, і все, та й діти суть. На Міжгірщині вівчарство – традиційний промисел. Кожна родина горян має з десяток овець. Здавна ці тварини годують селян, з вовни люди виготовляють теплий одяг. За сезон з молока однієї вівці роблять 10 кілограмів сиру. Сьогодні дотація на вівчарство в Закарпатті складає 500 000 гривень, з них більше 190 тисяч – на Міжгірщину. Кількість овець у приватному секторі збільшується. Динаміка дуже гарна. Є сподівання, що за 3 роки доженемо ті часи, коли в Закарпатті випасали 24 тисячі овець. Сьогодні близько 13 тисяч. З дитинства я любив овечки, то, але ніяк не попадалося мені завестися в господарство таке. Десь 3 роки тому назад я попав тут на весілля у доючаря. Мені зацікавився, як він чим займається, чим то. Він мені розказав, показав свою отару овець, худобу. Я від нього купив одну раз козочку з козенятком. Він мене навчив ватажити. Значить, 3 роки тому назад перший раз я прийшов у сала, до тих пір я зовсім поняття зеленого не мав. Що таке сало? Що таке сало, що таке... Урда, урда, брендзя знав я, бо на базарі купляли. Це дуже важка праця вівчаря. Рахуйте, зранку до ночі треба чи пече, чи тече, дощ, спека. Вівчар має йти із худобою пасти, доїти 3 рази на день. Ранком вставати, рахуйте, о 5-й годині Києва вже треба доїти вівці. Це такий продукт, що я не думаю, що він має зникнути із суспільства нашого. А навпаки, треба розвивати і ще більше худоби заводити. Тому що багато неякісних продуктів на даний час. Я дивлюся по телебаченню, по тому, в пресі читаємо, що дуже багато продуктів за кордону з хімічними властивостями, а це є дійсно натурпродукт. Полезна для всього. І для здоров'я, і для всього організму чоловіка. Що, і коли, що коли перекусиш, то можеш йти на цілий день куди хочеш. А такого купованого з магазину купуй, та через кожний час голодний.